Всім привіт, з вами Гамер, і у нас сьогодні такий от спонтанний летсплей по Black Ops 2 зомбі-режиму. Скажу відразу, цю гру я купував тільки заради цього зомбі-режиму, який мав бути просто офігенний, все мало бути нове, круте, класне, але все, що я побачив тут нового, то це ось ця от карта Транзит, яку ми будемо зараз грати. Друга карта, яка тут була, то це Нюктаун, а Нюктаун він повністю скопійований із першого Black Ops, що дуже тупо, просто. І все, там. Ну і краща графіка. Хоча, от, цей транзит дійсно класна штука, але заради нього такі гроші платити, це жах. Так, можна, є тут дещо новеньке, це в новому DLC, та можна грати за зомбі. Але вгадайте що, за це DLC потрібно заплатити, $10. Отак завжди, в Black Ops першому так само було. Тільки я про це не знав і дурний купив. Там доступно загально всього 3 карти. І то остання карта, та 2D-шно, вона настільки тупа, що грати неї неможливо. І там дві класні карти були, яких я пограв хоча б трішки з задоволенням. Ну, якось так. Я сподівався, що Black Ops 2 це буде щось таке справді нове, справді класне. Але нічого, крім цієї карти, тут класно не побачив. Я не знаю чому, але щось воно мені підлагує, так що я мені вже... Вибачайте. Але... Так є. Так, на жаль, мені попалося так, що я маю всього лише одного члена команди, який, як ви бачите, first time in zombies, перший раз грає зомбі-карту, так що робити все доведеться мені. Так, мені не повезло трішки з командою, так, зараз куплю гвинтівку. Так, що ще хотів сказати, я навіть не пограв, ну тут мультиплеєр. Чудово. Я навіть не пограв тут мультиплеєр. Ну як, я його пограв трішки, там у мене, по-моєму, півтора години награних є, але мультиплеєр мене не вразив. Хоча пограти можна. От чесно, ось ця графіка, багато нових видів зброї. Правда, я там, чи то капрал, зараз, я не пам'ятаю, хто я там, але досить непогано так. І зброя там є гарна, так. Гарна зброя, там оті от наведення, всяк. Я не розбираюсь в цьому, але пограти круто. І пограю ще трішки оригінальну кампанію. Ну, оригінальну кампанію, скільки я там пройшов? Я не знаю. Десь до 20% я пройшов і якось... Чи то мені надоїло, чи то в мене вже часу потім не було. Я навіть, вже чесно кажучи, не пам'ятаю. Але факт в тому, що я дуже довго це все не грав. Так, що ж. Як я вже казав, я тут один до всіх. Так, турбіна. Так, використати турбіну, от. Так, знову ж таки, я давно не грав це все, а зараза. Ні звідки появився просто. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Зараза. Так, все, полетіло, ну полетіло, ну полетіли. Зараза, блін. Руки проч, нахал! Що тут робити, га? О, є, розібрався. Мені, мабуть, потрібно було перед летсплеєм тут трішки пограти. Все, чудово, я здув, я здув, я здув. Чому мені не щастить з командою? Скажіть мені, будь ласка. Скажіть, чому мені не щастить з командою? Так, все, схоже, автобус уїхав, так? Уїхав, круто, а як же інакше? Так, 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 а може? Може, це може твоє для чого пригодиться. Ні, не поїхав. А ні, не поїхав. Оце так. Це так щастя. Так, турбіну забрати потрібно, так і поїхали. Грати тут з командою набагато веселіше, ну самі розумієте. Але і двох пограти можна дуже круто. Так, тут гарна вже зброя, так, о, клас. Ну, карта Нюктаун, звісно, ностальгія після першого Black Ops, якщо це можна назвати ностальгією. Але нічого нового на цій карті немає. Крім зброї. А зброя є всюди нова. Так що я не вважаю це перевагою карти Нюктаун. Хоча, хто його знає, чесно. То може я не розбираюся у цьому всьому, але нічого особливого у Нюктауні я не побачив. От на транзиті, та на транзиті класно, можна пограти весело з друзями. Хоча я і всіх моїх друзів в Call of Duty Black Ops 2 маю тільки я. Що може я просто не знаю про інших, але з тих, хто там активно користується Steam, то в мене єдиного є Black Ops 2. І відразу кажу, проходження тут не буде Black Ops у компанії, тому що з двох причин. По-перше, тут потрібно, для того, щоб проходити другий Black Ops, потрібно хоч пройти перший. Тому що, ну, немає резону проходити відразу
другий без першого. Я так вважаю. Нагуляємо. Так що можливо, колись, коли в мене вже не буде проєктів, я пройду перший Black Ops, потім візьмуся за другий. Там, а потім вже і четвертий вийде. Так. Ну, суті карти сюжету як такої, як такого тут немає. Ну, по-моєму, немає. Тут просто потрібно їхати, там в кінці потрібно включити електроенергію і всяка фігня і так далі, і тому подібне. Але там сюжету, по-моєму, немає. Так, що я люблю найбільше, то це бокс. Так, бокс, я зможу в нього зайти? Ага, я зможу, а в мене грошей ж немає. Так, я не зможу навіть купити нічого в ньому. Парні до дня палочки все хреново. Офігеть просто. Так, ну, звісно, 950 потрібно. Так. Так що потрібно просто чекати на автобус. Так, вони тут ще й вибухають, коли їх вбиваєш. Так. Ай. Потрібно зайти на... Ну, ще одне. Крім цієї самої карти, от транзит, можна грати окремо. Різні проміжки карти. Наприклад, цей, там, перша автобусна станція. Просто виживання. Банальне виживання без ніякого подальшого проходження. Трішки скучно. Чесно, я пограв, мені... Хоча там є ще один трішки новий режим, який справді може порадувати. Дві команди. І типу, хто перший помре? Чия команда помре першою? Хоч, чесно кажучи, не такий він аж цей режим важкий. Але потріпати нерви він може. Загалом, якщо мене запитають, то я точно раджу пограти у Black Ops 2. Але, як завжди, Activision, це ж Activision. Вони таку ціну на цю карту, на цю гру заліпили, що це жах. Той самий Survival Instinct. Ну, не вартий він 50 доларів. Як би мені ця карта не... Тьху, боже, яка карта, йомоє, що в мене все карта. Як би мені ця гра не подобалася, ну, вона не варта тих грошей, тому що навіть графіки немає. Хоч мені не графіка головне, як завжди, та. Але все-таки графіка це приємне доповнення, яке б дуже допомогло в грі. Якось так. Ну, щось я про Survival Instinct заговорився. А, тут ще потрібно встигнути, зайти в цей автобус. О, я встиг. Це чудо. А то мене один раз так от залишили, я тут... Вони катались, я тут сидів, відбивався від зомбі. Ну, то в мене така зброя там була з того ячечка. Так. Ну, дуже важко зі снайперської гвинтівки когось поцілити тут. Але вона вбиває з першого разу. Найкраще тут, на мою думку, штучка, зброя, це типу іншопланетний пістолет, він вбиває з першого разу. А набоїв там, здається, 8 відразу. Чи якось так? Ну, от кажу, спонтанний летсплей, я давно вже не грав, мені Миколайко приніс диск з грою. І от як я тоді на Миколая пограв, то відтоді я його вже навіть не вмикав. Часто сам не розумію чому, але якось так вийшло. Так, тут їх зараз буде купа, краще кину на я гранатку. Уп, вився з боку, гади. Так, ну все, нам капет, в мене в команді нуб. Я нуб. Два нуба, це сила. Так. Вже вони задом полізуть. Отже, блін. Два нуба, це сила. Так, ну. Невже нам ще щось світить? Ти диви, як поліз. От цей от прикол про торс зомбів, він в кожній грі практично. Все, круто, мене вбили. Ой, не вбили, а точніше той. Так, реанімує. Ляха, супер! 5 раундів не пережили. Та, знову грати важко. Так, ну що ж, почекаємо зараз, може ще одна команда буде. Цей летсплей я вирішив зробити трішки довшим. Тому що я давно не грав, як я вже казав, і мені хочеться пограти. Так. Ну і робити на камеру це якось навіть веселіше. Так, ця зараз злиється, мабуть. Чи ні? Та, злиється, я так і знав. Так, тепер мушу чекати. Так, очікування ще одного гравця. Ну, транзит це таке щось веселе, але там потрібно вміти грати, хоч у мене також ранг тут. Бачите, маленький. Але все одно. Я вже трішки знаю, як це грати. Зубами грати неможливо на транзиті, тому що тут потрібно там клепати різні деталі одне до одної, створювати механізми, там, як, наприклад, як турбіна, там і всяке таке. Так, ну, підключіть мене вже, підключіть, ну.
Так. Тут інколи потрібно просто вийти і зайти, і тоді тебе підключать. І глюк тут є. Так. Ну, як і в першому Black Ops, неможливо тут ніякими там фігнюшками пограти цю гру без ліцензії по інтернету. Хоч шкода. Хоч вона вже в мене є, але так можна було з кимось друзями пограти, ні? Так, B2K та Killer. Добре. Тоже нуб і теж злився, як завжди. Так, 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 так. Я там злишу. Ооо, клас. Так это он же предложил, блин, транзит играть, вылет. Так, с нами грає, грав Маскай, який трошки балакав. Так, ні, не готов, не готовий. Так, я тут точно злишу кнопочку для того, щоб скіпнути це все. Це очікування. Нудне. Тільки щоб знов якийсь Маскаль не прибіг. Так, це Маскаль. Ну окей, нехай буде. Якщо буде там забагато коментарів Маскалів, то я їх буду запікувати. Так. А ні, це і Франція був. А він... Пенуц. Ну окей. Буде троє. Зате він хоча б грати вміє. Так, окей. Давай до старта. 3, 2, 1. Поїхали. Ну, все. Так, ну з командою грати транзит набагато веселіше. Ну, якщо говорити вже про перший Black Ops, то моя улюблена там карта. Це, звісно, карта там, де... Не пам'ятаю, як називається вже навіть. Склероз, ну. Карта, де можна було грати там за... Чи то Кеннеді був, чи то був... Той другий, як все путаю. Та, Ніксона, по-моєму, Кеннеді. Можна було грати або Клінтона. Кеннеді, Клінтон, ну, вони якісь такі подібні дуже. Та, за Фіделя Кастро. І що там, один чувак був, за якого можна було грати. Типу Пентагон. Це було весело, справді. От за цією картою залипати можна було довго. Так, очікування інших гравців. Тут завантаження дуже довгі. Хоч комп'ютер у мене такий більш-менш непоганий, але завантаження тут дуже довгі. Так, ну давай. Це все інтернет. Це все моє інтернет-з'єднання. Дуже важко робити летсплеї по таким онлайн-іграм, тому що тут я навіть пограти толком не можу. От вирубається постійно той інтернет і постійно мене викидує. А знімати таке на летсплей не якось тупо. От я тепер думаю, може то мене зараз викидати хоче. І заглючило так. Так, кудись зараз, певно, кнопочка скіпнути завершиться і зараз не продовжувати. А хто зі мною був до кінця, чекав зі мною на гравців, тим респект. Так, все, матч розпочнеться через 3, 2, 1, поїхали, раунд 1, так, відразу беремо деталі. Так, круто, в мене хоча б не лагає. Чому я один? Тому і не лагає ще один. Офігіти можна. І what can I do? Так не чесно, я ж 1200 рублів, доларів, гривень. Борон заробив. Ні, так супер. Так, добре. Під'єднаємось до нової гри. Якщо вже так. Добре, давай. Не люблю, коли таку табличку скіпнути не можна. От все потрібно, щоб було можливість скіпнути обов'язково, інакше не буває. От всі заставки, всі таблички потрібно, щоб було можливість їх скіпнути. Так. Так, і от тут можна півгодини просидіти і чекати на гравців. Тільки тому, що мене викинуло із однієї гри. Так. О! Піонуца теж викинуло. Так, давай, ще один гравець, і можна грати. Давай, Пьонут, скільки не зливайся, будь ласка. О, є, четверо. Двоє нубів такі, як я, точніше, разом зі мною. І двоє професійних гравців. Це мені подобається. Я не знаю, чи я казав, я ще знімлю летсплей по мультиплеєру. Буде круто. Побачите, як я нублю. Тому що мультиплеєр навіть першого Black Ops, я мало що грав. Мало що, дійсно мало що. Так, найбільше там кампанія, хоча я кампанію пройшов до того, як я його навіть купив. А купував я і перший, і другий тільки заради зомбі. Я то колав вже три рази, але нічого, це і так буде скіпнуто. Так,
А знову ж таки, хто тут зі мною, хто не скіпнув, тому велике спасибі. Ви молодці, що ви дивитесь мене повністю. Від початку до кінця відео. Ну що ж, можна поговорити і про проекти мої майбутнє, раз тут така справа. Насамперед, можливо, до того моменту, як я вже викладу це відео, то вже продовження з Walking Dead буде, тому що, якщо хто не знає, ми вже переклали другий епізод. І тому ще чуть-чуть, і буде проходження вже другого епізоду. Звісно, Survival Instinct. Знову ж таки, якщо він не завершиться до того, як я викладу це відео, тому що я просто без поняття, коли я його викладу, я маю що викладати зараз, то ви мені вже повірте. І я буду починати грати на Плейкрафті. Це буде така собі заміна Ukrainian Minecrafter, тому що, як я казав, сейвика цього вже не повернути. Ну хіба що, як я вже казав, ви знаєте, ви вмієте, як... Ви вмієте просто його пофіксити. Тому що, які мені вже програмки не скидували, я його пофіксити не зміг. І якщо у вас є такі навички, якщо ви вмієте це робити, то я вам буду дуже і дуже сильно вдячний. А поки буде замість Ukrainian Minecrafter Плейкрафт. Так, питають from. Окей, Україн. Україн. Хай всі знають, що я з Україн. Що я з файна Україна. Так. Що ж. Так, мене, по-моєму, дівкою зробило. Так, ну якого мені бити, ну? Не цікаво трішки, коли гравці всі такі досвідчені, тому що на тебе просто не вистачає зомбі. Отой, хто біленький, тут бачите, вже 1300 має. У нас білим ніком мотається. Так. Netherlands. Ага, то Peanuts у нас з білим ніком. Який крутий. Ага, окей, так, пристрій. Портативний вітряний генератор. Плод творення вашого знакомого дні. Так. Ну, дуже мені також подобається репліки героїв. Це дуже гарно. Так, десь тут було детальні. О, взяти деталь. Марлтон знайде цьому применіння. О, я знаю, що це деталі робити. Вау. Я трішки інженер. Так, давай. Тепер би ще з даху не впасти, то я таке вмію. Ага, це погана ідея. Чесно вам кажу. Це вже хіба що потім, коли я зможу відкрити ось цей люк. А для нього також потрібні мені деталі. Так, 1000. 1000 гривень, мені не вистачає, тупо. Тупо. Так. Ну, Peanuts у нас самі крутий, я так бачу. Один з той зелененький взагалі, ну. Ось цей. Гард Туєрба. Хоч у нього тут типу ранг великий був, але він був. Хоч у нього 470. Що він може щось вже купив? Не знаю, якось не помітив. Так. Ці технології, наверное, вообще вивідять. Так, ну давайте, я буду заробляти зараз 1000, мені потрібна зброя, мені потрібен цей пістолет крутий. Так, а поки прикривайте мою дупу. Так. 910, так, ще чуть-чуть і буде пістолетик. Хоча у мене тут є набої, я так знаю, скоро буде бокс, і якщо хтось відкриє двері, то я буду дуже радий підняти якусь класну зброю звідти. Так що, так, я не буду витрачати гроші на пістолетики непотрібні, а вже щось куплю з бокса. От одна проблема цього крутого бокса в тому, що не знаю, що ти витягнеш, там можна і ведмедика витягнути, а можна і НЛО зброю таку, вона саме крута там. Це наче пістолет, а з одного удару вбиває зомбі. З одного пострілу. Щось язик запутується, в мене все під вечір. Так, ну як ти так скоро його вбив? Ну дай мені хоч когось вбити, ну так не чесно. Чого такі круті гравці? Ух ти, хто відкрив? Що собі, чуть не випав. Тут якщо випадеш, то тут такі неприємні зарази літають. Ну відкрити, хтось двері, ну відкрити хтось двері, будь ласка. О, давай, відкривай, я знаю, що ти йдеш відкривати двері, правда? Ой, зараза. Ну відкрий їх, відчини дверцятка, чуваче. Чуваче. I need to you open the door, та не там ті двері, ідіот. Які ти двері відкрив, ти там щось знайдеш, та? Я не вірю, що ти там щось знайдеш, там немає боксу. І чого ти стей? Ну чого ти стей? Ну, ясно. Так. Open the... То... With box. Може, хтось відкриє?
Давай, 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 давай. Ну відкрий. Зараза, скотина. Гадане, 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 гадане. Я так беріг гроші, він двері не відкриє. Ну давай, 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 опен. О, є! Але, блін, ми ж не встигнемо. Ми ж не встигнемо. Давай, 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 скоро, скоро. Так. І що я маю? О, непогано, непогано, непогано штука. Зараз я обійдусь простим дробовиком, спасибо. Є. Треба йому подякувати. Отже, блін. Вони що, вони залишаться? Схоже на те. Так, так, вони залишаються. Так. Я теж залишаюсь. Ми команда. Ми команда, так, того я вб'ю. Давай. От коли вони влазять, їх можуть з пістолета... Ага, ну так, це ж не Survival Instinct. Ти дивися. О, атомна бомба, круто. Люблю таку штуку. Так, значить, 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 мені треба ще трішки грошей, і я відкрию бокс. Та не використовуйте ви мій бокс, блін. Пора замочити вечеринку і посмотреть, хто прийде. О, 1080, о, добре. Так, давай. Так, навіть пістолета, щось файне буде, правда? Правда буде? Кулемет, добре. Так, цього бачу, вже якийсь механізм там стоїть. І ми тепер будемо досить довго чекати. Так, тепер тільки не померти. З кулеметом головне не помирати. Так, що? Turn on the power? Ага, типу, включити електрику. Так, блін. О, є. Та, блін. Так і знав, я так і знав. Добре, що хоч пінец прийшов. Та, пінец крутий, чувак. Я це вже зрозумів. Єй, ми маємо набої. Скільки у мене патронів? Тут головне комунікація в цій грі. Головне там... Тобі допомогли? Подякуй. Потім ти допоможеш. Так. Так, добре, добре, добре. Шкода, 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 що так вийшло. Тепер треба автобуса чекати півгодини. Ці автобуси ходять прямо як наші маршрутки. Лише один автобус на рейсі і той ходить як хоче. Чи зараз на обід водій піде? А, тобі нужна була ця рука. Яка рука? Так, щось у нас мало, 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 мало грошей. Дуже мало грошей. Так, кого би вбити, так. Вау, то типу в тебе така штука там? Не зрозумів, що це в нього такий механізм якийсь. Прикольний. Так. Ну добре, хоч набої є. Це вже радує. І досить непогана зброя нам того разу попалася. Так, це звісно не той космопістолет. Але нічого, так, куди він побіг? Ти дивись. Глюк. Це був глюк. Але крутий глюк. Так, що у нас тут є? Що у нас тут є? Так, перевіряти потрібно... Ух, блін! Як налякався. Так, тут що, не закриєш, ні? Я так і зрозумів. О, вау, скільки вас тут. Ну, давай. Так, що тут хто? Так, я стріляю. Як професіонал. Так. Мені грозять победи великі. Добренько. Так, і що у нас тут є? Що у нас тут є? Давай. Давай, давай, давай. Мені потрібен НЛО пістолет. О, ні. Мартишка з гранатою, так? Ні, фігня. Прийняв з тим, що в мене є фігня. Так. Краще ще набираю грошей, може отримаю НЛО пістолет. Так, 860. Мені ще одного зомбі вбити, і я буду мати... Це самий крутий пістолет. Так, і що в мене там? Так, ну я вбив посередньо. Непогано, як для новачка практично. Чи це як? Так, вбив я 43. Так, 44. Значить 45, ні? А, 26, то я на це подивився. Я вже подумав, ой, як круто. Бляха! Я так і знав. Оце от типовий приклад. Отримав мішку. Михайла Потаповича. Так, ну і де ж цей самий наш автобус? Коли він буде? Так, вони, напевно, всі тепер ненавидять, що я прогавив бокс. Що я зробив? Дай turn the power! Ну, turn the power, а де я маю turn the power зробити? Так. Окей, ну значить Пінац знає, де той turn the power. Хоча, знаєте, таку гру можна було і пограти кооперативно. От, знаєте, от я маю там в себе на
головній сторінці Ютубу посилання на місці. Якщо хтось має цю гру, хтось має Left 4 Dead, перший, другий або Dead Island, додайте мене в друзі, і я обов'язково з вами пограю, якщо я буду мати на те час. Тому що партнерів для гри досить бракує, особливо адекватних українських партнерів. Так. Так, добре, значить боксу у нас вже немає. У мене є трішки грошей. Я їх собі прибережу. Так. Бив я поки що. Так, я зараз по вбивствам на третьому місці. Так, потрібно реабілітовуватись. Не хочу здатися таким аж нубом. Хоча рахунок у мене прийняно непоганий. Так. Але рахунок це гроші, так що там хтось міг більше заробити, а міг просто багато купити всякої зброї. Так що це не рахується. Так, а хедшоти у мене їх є 10. 10 хедшотів, так. Хоча б в чомусь я майже перший. Так, зараз може ще один поставлю, так? Поставлю хедшот? Так, я поставив хедшот. Вау! Краса! Рада, так, вони що, звідти не виходять, так? Так, на цей повзунок. Так, 3 на 166. Так, у мене дуже мало набоїв. А це вже зле. Так, якби хтось дістав максимум набоїв. Ай, блін. Оживіть, оживіть, оживіть. У мене дуже багато різної зброї. Будь ласка, оживи. Давай, я його вб'ю, а ти мене за це оживиш, окей? Де ви, де ви, де ви, бляха, муха. Peanuts, help, help. Help. Help, та куди ви всі злилися? Зараза. Чуваки, ну не гоніть, в мене ж така зброя є. Та йди сюди, ну хелп, хелп, хелп. О, Пінац, молодець. О, який Пінац крутий. Так, трачу там того живити. Так, чую, їде вже автобус. Ура, нарешті. Так, це буде досить довгенький летсплей. Я сподіваюся, не набрито всім. Хоча тут теревеню і теревеню. Але тепер почнеться вже гра, тепер почнеться вже сюжет. Так, може турбіну я піднімну, ні? Ти піднімеш? Ага, у мене така вже є, добре. Так, у мене така вже турбінка є. Так, ну добре, поки ми чекаємо на автобус, то я їм там допоможу відбиватися, вони тут, бачу, бігають. Я краще побігаю за ними, мало що. Чи то, може, потрібно було вікна той забивати. Так, ну все, круто. Круто, тепер можна відбиватися з автобуса. Так, давай я тебе вб'ю. Так. І відчуй себе, Рембо. Називається так. Максимум патронів. Ух, блін, мені здається, кердик зараз буде. Чи ні? Ага, це була бомба, так що в мене є час. І я Рембо. Так. Ну де ви є? Ну що ж ви, де ви? Зомбі. А от зомбі, так, і я відразу перезаряджаюсь, щойно побачив. Зомбі, так, це круто. Так, це круто, так, тепер краще прилягти, щоб мене не здуло вітром. Так, і в мене досить багато є грошей, і якби в мене не було ніякої зброї, то я б собі щось купив. Будьте любезні, із моєго транспортного средства. Все круто, крім того, що я граю Дімкою. Так, і тепер я можу спокійно всіх тут вбивати. Даху, машини. Так, от таке я люблю. Добре, що я зайшов тут драбину. Тут драбину можемо зайти навіть в кінці. Це залежно від того, як тобі пощастить. Так, ну де ви, де ви, де ви тут? Так, краще дуже до самого кінця автобуса не рухатися, інакше може бути трішки погано. Так, там бачу, як ялинонька біжить, в нього і потрібно стріляти. Тут сам страшний туман, і тільки по тим, що зомбі горить, можна зрозуміти, що там взагалі зомбі. Або по його синіх очах. Взагалі от зомбі із Black Ops'у це одні із найкрутіших зомбі, які є в іграх, фільмах і взагалі будь-де, на мою думку. Так, добре. Так, треба реанімувати. Але куди ж ти відлетів, га? Так, я дарма туди йду. Так, краще туди не йти. Ой-ой-ой. На, це тупо. Невже там той побіг за ним? А ні, він не побіг, ну ясно, хто буде дурний бігти туди, там же ж ті мавпочки падають. Так. Ну-ну-ну-ну, де ви? Так, тут зараз хтось прийде. Так, тут вийдуть зомбі. Класно, тут на даху машини, що тут тебе зомбі не дістануть. Хоча, хто його знає, принаймні не поки що не діставали тут. Так, ну-ну-ну.
Я уже думал, что это зомби вылез. Думаю, я наброчу уже. Так, сколько раундов? Так, 4, 5, 6, 7. Так, я в математику не дружу. Постріляємо кого-нибудь на завтрак. Ну от, це ще не круто. Круто це тоді, коли вже раунд позначений не паличками, а цифрами. Це вже означає, що раунд високий, що його цифрами навіть невигідно позначати. Так, хоча я бачив, що були такі люди, які доходили і таких раундів 20-х, 30-х. А на World at War, це, до речі, єдина гра, яка мені не вистачає із серії Black Ops, ой, із серії Call of Duty Zombie, це є цей World at War. Хоча там, як сказати, примітивний трішки зомбі режим. Так, і от там доходили до сотих рівнів. Я сам бачив це відео. Хоча, хто його знає, могли і підробити там. Але навряд чи, щоб настільки. Так, кину я гранатку. Так, давай, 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 давай. Хтось підбіжить, помрете. Так, ні. Так. От мені подобається дуже саме в цьому Black Ops 2 зомбі режимі, що тут зброя така з майбутнього. Бо я боявся, що тут буде зброя сама така, як і в Black Ops 1, але ні. Наприклад, це автомат, який поганий. Пойду перевірю. Так. Подвійні очки, але я не підіймлю. Так, і в мене 4250 гривень. Чи доларів, давайте хочете. Так, і тепер туди донизу. Окей. Так, але сподіваюся, тут ціли мною підуть. Так, і побігли. Так, так, все, світло аж очі ріже. Ну і що, ніхто зі мною не побіжить? Що? Ну і де ви? Так, я щось з того не зрозумів. Мене типу кинути хочуть, ні? Ух, ти дивись. Максимум патронів! Так, воно боїться добре, але набої мені не допоможуть відбитися від стада. А, добре, добре, один вже прийшов. Я вже боявся, що вони вирішили поїхати далі. Хоча тут далі немає резону їхати, тому що він повертається назад до автобусної станції. То хіба що просто безкінечно їздити і вбивати зомбаків. Хоча щось в тому є. Так, добре, не буду я занадто трендіти багато, а буду краще шукати деталь. Так, тут мав бути бокс, але його тут немає. Так, це ти вже що, відкриваємо на двері, та от як класно, як скоро. Так, тут ще один верстак. Так, і тепер потрібно стрибнути сюди, але я краще зачекаю наших друзів. Не буду тут таким найкрутішим. Так, що, ти мені показуєш, щоб я стрибав? Ні, ти стрибай, ні, я не буду. Ага, окей. Опа, є, я молодець. Я тебе врятую, чувак. Тебе врятую. Майже врятував, так. Так, зароблю тут дірку, отримую трохи грошей, хоча грошей у мене тут вистачає. Тепер ти навіть в ладоші не зможеш хлопати. А ну, що там є? Подібне на ядер колу із Fallout 3. Чомусь воно мені нагадало. Ядер колу. Так, що тут у нас? Могильний камінь. Ну покажи, що це таке. Не знаю, що це, але я попив. Блін, який паршивий прикус. 200 гривень потратив ні на що. Окей. Так, і що тепер? Я щось не зрозумів, то ми тепер просто будемо хвилі зомбі відбивати чи що? Тож на те. Так, добре, ти там відновлю тобі дверця, та я їх буду вбивати, тільки от у мене з набоями напряг. Ааа, зараза. Так, я трішки не зрозумів, що це я зробив. Чесно, не зрозумів. Мені щось нам писало, не годуйте зомбі. Я натиснув F. Най, хотіли мене батьки, що треба слухатись людей. Як завжди, тільки щоб не так, як мені сказали. Жарти, жарти, мені шкода. Зброя була гарна. До речі, я чудесь зброю знайду. Так, ну. Закінчиться вже, ну завершуйте цей раунд. Давайте. Я не хочу тут сидіти, дивитися, як ви граєте. Так. От там той бідний один залишився. Також помер. Йому потрібно зараз швиденько померти, поки хлопці раунд не завершили. Тоді у нього ще є шанс відродитися. А так тому так само сидіти і чекати. Так, ну. Вбивайте, вбивайте, ну швиденько. Так, і от цікаво, де вони тепер зараз. Восьмій типу раунд.
це не був мій останній раунд. Якщо вони не впораються, то все. Це вже кінець. Але я ще не зрозумів, що це було? Не годуйте зомбі. Але обідно, той чувак на ранімову. Так, окей. Треба почитати трішки в інтернеті, що це означає. Це от, не годуйте зомбі. Don't feed zombies, check. Так, це вони що, вже типу виграли чи що? Так, я от не зрозумів, де я з'явився. Так, якесь місто разом з тим чуваком. Так, і що я зроблю? Насамперед йду, куплю зброю. Так, і супер, ми знову одні. Чудово, просто чудово. Краще бути не могло. Мене зараз знову вб'ють. Навіть не встигну прикупити зброю нормально. Так, добре, тут я відновив. Так, у банку. Ну, навряд чи в сховищі банку буде зброя, але подивитися варто. Ні, я так і знав. Ой. Ой-ой-ой, дідько. Так, мені капець, так і знав. Great. Так, ну, що ж. Як я вже казав, от, зверніть увагу на цифру 11 в лівому нижньому куточку. І це означає, що просто вже гра не має змоги показувати наш рахунок паличками і показує тепер вже цифрами. І це означає, що ми круті, ми дійшли до 11 рівня, що вже немало. Хоча вже два рази помирав, типу. Та. Добре, ну що, помираємо, та? Так, давай я вб'ю його наостанок. Не вбив, от, мені подобається зомбі в цієї гри, тому що їх важко вбити. От Survival Instinct, і їх було вже вбити легше, на мою думку. А в Dead Island то це взагалі. Так, схоже, це кінець. Потроху можна вже прощатися. Так, я вбив. На третьому місці, як і вбив. Так, ну, так, я теж на третьому місці. Так, і рахунок мій на третьому... Ні, на другому, рахунок на другому. Ех. Шкода. Я щось не чую, що він там балакає, але здається, він балакає не дуже гарні речі. Так, я йому не заздрю. Вже ти виграєш, чувак? Давай. Я в тебе вірю. Поганые трупожоры! Я истреблю вас за то, что вы ко мне прикоснулись! Я в тебе верю, чувак, давай! Давай! Это группа поддержки! Давай! О, круто, так с первого удара его убил! Ой-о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 й
Собака. Так, все. Тут йому і кінець. І кінець на... Ні, не кінець. Вау. Та, ну це вже неможливо. Тут зараз будуть мавпочки ззаді підбігати. Це вже все. Ні, тут не встиг набрати, хоч шкода. Частину. Так. Ні, ну він молодець, справді. Класно зробив. Так що, спасибі всім за перегляд. Спасибі, що ви були з нами. Очікуйте летсплею по мультиплееру простому. Я так само там буду лубити, я обіцяю. Так що, всім спасибі за перегляд, бувайте.